Чемпіонат з волейболу провели цього літа вже вдруге. Перший присвятили Дню Конституції, цей – Дню Незалежності. Вболівати прийшов навіть старший тренер збірної Росії у класі моточовнів Володимир Атманакі. Приймає участь 6 команд, загалом тернопільські команди, педагогічного університету, міліція наша, Збараж, політехнічний університет та інші команди. Серію таких змагань із волейболу започаткували цього року. У планах проводити щорічно та якомога частіше, обираючи за день проведення пам'ятну для України дату. Переможці чемпіонату отримали грамоти, кубки та цінні призи.